У Києві колишній постамент Леніна митці перетворять на колону з цілющими рослинами. Це проект мексиканської художниці, який переміг на конкурсі інсталяції. Його в столиці проводять вже втретє. Через сучасне мистецтво організатори пропонують українцям переосмислити радянське минуле. Перший пішов. Так у грудні 2013-го київський Ілліч став піонером українського ленінопаду. Чи не одразу постало запитання, що ж буде з порожнім п'єдесталом? Першим, так би мовити, арт-об'єктом став золотий унітаз. Хтось пропонував замінити вождя фігурами українських меценатів, хтось встановити натомість Шевченка, Бандеру чи навіть Діву Марію. Мовляв, святе місце пустим не буває. Та українські митці переконані якраз навпаки. Головне – творчий підхід. Навколо п'єдесталу буде розміщено кілька горщиків, в яких будуть рости кущики розмарину. То його не буде видно, якби цей граніт, але буде впізнавана форма. Це ідея проекту мексиканської художниці Іси Каріль. Його робота перемогла в конкурсі інсталяції у рамках проекту «Суспільна угода». Це міжнародний конкурс на найкращу мистецьку ідею тимчасової інсталяції на місці колишнього пам'ятника Леніну в Києві. Отримали 37 заявок з 18 країн світу. Журі обрало 4 фіналістів. Це проект «Клітка» художнього дуету з Італії. Сербська мисткиня пропонувала замінити вождя рухливим прожектором, нібито символом пошуку нового героя. Українець Микита Шалений хотів зробити таку собі бібліотеку спогадів. Та народне голосування обрало мексиканський проект «Ритуал природи». Попередні проекти вони були зосереджені на образі героя, тобто на тому, що стоїть на цьому монументі. І тут художниця звертає увагу на сам монумент. Вона ще пропонувала такий інтерактивний підхід з медитативними практиками. Це вже третій конкурс інсталяції на місці колишнього Леніна. Торік першим переможцем стала робота Синтії Гутьєрес. Це були символічні сходи на постамент, піднятися якими могли усі охочі. Автор другої інсталяції – іранець Махмуд Бакші. Його робота поєднала 3 образи – Леніна, Діви Марії та співачки Мадонни. Взагалі проект було задумано як таку спробу підняти дискусію між владою, громадою та мистецькою спільнотою про те, як власне мають функціонувати в публічних просторах міст так звані комеморативні об'єкти, тобто об'єкти, які засвідчують пам'ять, певні пам'ятні події або пам'ятних осіб для країни. Про переосмислення говорять і історики. За 2 роки декомунізації в Україні постаменти покинули понад 2000 ленінів. Перейменовано близько 1000 населених пунктів та понад 50 тисяч вулиць і площ. Та працювати ще є над чим. Але ми прекрасно розуміємо, що насправді це лише перший крок. Наступним кроком має бути все-таки переосмислення минулого, зокрема комуністичного минулого. Наше завдання не забути його, а пам'ятати як таке, яке ніколи не повинно повторитися. Подивитися на колишній постамент київського Леніна в новому образі можна буде вже 3 травня. Зелена інсталяція стоятиме 2 тижні, потім розмарин роздадуть усім охочим. Поліна Спасенко, Андрій Кузнєцов, новини, телеканал Інтер.